На даху 4-го енергоблока Запорізької АЕС з'явилися нові невідомі об'єкти, які можна побачити на супутникових знімках американської компанії Planet Labs від 5 липня, розповів в ефірі національного марафону президент «Енергоатома» Петро Котін. Вони мінують там, не зважаючи, чи це важливе обладнання, не важливе обладнання. Якщо вони вважають, що там може бути здійснений напад з того напрямку, тоді вони все це мінують. Це дуже небезпечно, звичайно, якщо там вибухівки зараз знаходяться на дахах енергоблоків атомної електростанції.